Від церкви Святого Преображення люди вирушили хресною ходою до Богданової каплиці у селі Підлісці. Ми не місцеві, ми переселенці у родичів. Проживаємо і дізналися про це свято, вирішили прийти. Дитина навіть каже, це мені подобається, цікаво, каже, тільки що рано вставати. Місцева жителька Ірина Колунтай розповіла легенду про історію каплиці. За легендою, тут перебував Богдан Хмельницький. Коли вони йшли на битву під Берестечко, є така легенда, тут вони зупинялися з козаками, вони тут молилися, там зверху є могили, і тут була церква. Священики Православної церкви України освятили воду в криниці на території духовного центру. Також тут освятили хрест до 30-річчя відновлення Богданової каплиці. Його встановили на кладовищі, де згідно з легендою поховані козаки. 2 роки тому з настоятелем храму, отець Юрій Мазурчук, ми з ним започаткували тут Духовно-Історичний центр Богданова каплиця. От, проводили фестиваль, гарне дійство було. Ну, зараз, на жаль, ми цього не можемо собі дозволити і немає змоги, краще ті всі ресурси підуть на допомогу нашим хлопцям. Зараз ми силами громади релігійної і добрих людей оновили, поставили такий хрест. Згодом ми ще його підпишемо правильно, напишемо, що це, до чого і як. Після літургії Кременецька територіальна оборона відзначила нагородами жителів села, які зараз воюють на Запорізькому напрямку, та волонтерів. Для мене нинішня нагорода, так, попри те, що ми працюємо саме по відродженню десь пам'яті козацтва на Кременеччині, бо взагалі навіть козацьких цвинтарів є 5 в Україні і все. Ми разом з тим і підтримуємо територіальну Кременецьку тероборону, 85-й батальйон. І для мене була це несподіванка сьогоднішня нагорода. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.